Стипендія на майбутнє. Українська влада вирішила запровадити економічний паспорт. Держава планує накопичувати гроші завдяки рентним платежам за користування надрами та видобування корисних копалин. А всі діти, які народилися з 2019 року, зможуть скористатися допомогою при досягненні повноліття. Гроші можна буде витратити, щоб отримати вищу або професійно-технічну освіту в Україні, купити житло в Україні або переказати кошти на особовий пенсійний рахунок. Накопичувальні фонди у світі не новина. Вони ефективно діють у Норвегії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Саудівській Аравії та Кувейті. Але от головна відмінність – ці країни не одне десятиліття є лідерами видобутку та експорту нафти та газу. І так само багато років енергетично незалежні. Кошти фондів обраховуються мільярдами доларів. І ще один ризик – коливання цін на викопні ресурси, які останні кілька років як морська хитавиця. Якщо закон ухвалять наступного року, принаймні так обіцяють депутати, то почне він діяти не раніше 2023-го, якраз напередодні президентських виборів. Так що це – чергова популістична ініціатива влади чи несподівана економічна новація? Як такі фонди діють за кордоном і чому реалізувати таку ідею в Україні не так-то й просто? Як здається на перший погляд, у цьому розбирався Сергій Барбу. Нафта та газ видобувається, гроші крапають. А ще кількадесят років тому головним багатством Норвегії була лише риба. Країна бідувала, аж поки не почала досліджувати власний шельф. Великі поклади нафти та газу тоді здавалися мрією. Але вже незабаром вона перетворилася на реальність. Тепер Норвегія – одна з найбагатших та найрозвинутіших країн світу. Ця держава унікальна. Має великі запаси газу, продає його до Євросоюзу, але сама не використовує. Майже всі власні потреби ми закриваємо гідроелектроенергією. Газ, який видобуваємо, експортуємо в інші країни. З квітня наступного року Норвегія повністю припиняє продаж авто на бензинових та дизельних двигунах. Електрокари за полярним колом взимку тут не дивина. Гроші від продажу нафти і газу Норвегія не проїдає. Країна Північного Сяйва ще минулого століття створила фонд національного добробуту. Скільки заробила країна, може побачити кожен норвежець. Для цього уряд створив спеціальний сайт. Цифри там змінюються щосекунди. На чорний день Норвегія вже відклала понад трильйон доларів. Кошти з фонду національного добробуту Норвегія витрачає вкрай рідко, бо ці гроші знадобляться наступним поколінням норвежців, коли запаси газу та нафти в Україні вичерпаються. Так говорить закон. І його тут виконують. От криза 2008 року, наприклад, вона в Норвегії не дуже доторкнулася, тому що норвежці не відчули, тому що були використовувались трошки грошей з цього фонду. Цей фонд чи максимум може використовуватись 3%. Є спеціальний закон, який регулює використання грошей. Просто так не може хтось прийтись до влади і ці гроші використовувати. Коронакриза великих збитків економіці Норвегії теж не завдала. Навіть туристичні галузі. Бо і тут допомогли гроші з фонду національного добробуту. Хоча для іноземних мандрівників кордони офіційно Осло відкрив лише кілька місяців тому. Уряд значно зменшив податки для туристичної галузі під час локдауну. У розпал найбільшої туристичної кризи в Норвегії в розбудову готелю ми вклали 100 мільйонів крон, бо мусимо дивитися вперед. Норвезькі гроші не просто зберігаються на спеціальних рахунках, а приносять прибутки. Уряд вклав кошти майже у 10 тисяч компаній з усього світу. Процес контролює спеціальна етична рада. Кошти заборонено вкладати в акції тютюнових компаній, виробників зброї, корпорації, які шкодять довкіллю, порушують права людини або сприяють корупції. Якщо поділити всі фінанси Фонду національного добробуту на населення країни, то на одного норвежця вийде близько 250 тисяч доларів. Багаті на нафту країни Перської затоки також відкладають гроші на чорний день. Там уже не один десяток років працюють фонди національного добробуту. Йдеться про Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Катар чи Кувейт. Фонди вигідно створювати, якщо видобуток нафти, там, умовно кажучи, 15 доларів, а є можливість продавати за 60 доларів на світових ринках. А використовують кошти з фондів по-різному. Наприклад, у Кувейті на кожного новонародженого держава відкриває банківський рахунок на 3 тисячі доларів. А от у Саудівській Аравії ця сума значно більша – 10 тисяч доларів. Ці гроші можуть отримати лише громадяни цих країн.
В Об'єднаних Арабських Еміратах кошти з нафтового фонду витрачають на освіту. Держава оплачує навчання у престижних приватних навчальних закладах для своїх громадян. Школи в Арабських Еміратах дуже технологічні. Вони в величезних, шикарних приміщеннях. Освітню програму, власне, шейх безпосередньо потранує. Втерти носа арабським шейхам вирішив український президент. Плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші. 10-12 тисяч доларів до повноліття обіцяє українським дітям Володимир Зеленський. Щоправда, не всім малюкам, а лише народженим за його каденції, тобто з 2019 року. Президент хоче, аби частину коштів від видобутку руди, вугілля, нафти, газу та інших корисних копалин держава переказувала на рахунки дітей. Цю програму назвав «Економічний паспорт українця». Я би все одно покладалася на власні сили, на власні ресурси. В державі поки що вірити я би не хотів. І я цього не роблю. Безглуздо. Так, це не працює. Це може працювати лише в країнах, в яких є надлишок доходів, пов'язаних з цією природною рентою. Але Володимира Зеленського це не зупиняє. Законопроєкт про створення такого фонду він уже вніс до Верховної Ради. У нас народжується десь близько 300 тисяч дітей на рік. Я не виключаю, до речі, що відрахування будуть не тільки від ренти, а й відрахування будуть від інших платежів, наприклад, від приватизації. Це така далека перспектива, а в нашій країні, коли дуже часто все змінюється, це є серйозним ризиком того, що ця ідея просто-напросто абсолютно ніяк не буде реалізована, і через 10 років ці гроші можуть і згоріти. Дозволити собі такі виплати можуть нафтові країни. Винятком є хіба що заможна Швейцарія. 2006 року тамтешній уряд запропонував щомісяця виділяти з бюджету по 2,5 тисячі франків кожному мешканцеві. Це питання винесли на референдум. Населення Конфедерації від коштів відмовилося. Бо легкі гроші могли вирісти боком, інфляцією та зростанням цін. Сергій Барбо, Юрій Усік, час за Гринвичем.